Япономанія знову в Україні. У столичному виставковому центрі пройшов фестиваль японської культури. Побачити східні єдиноборства, відвідати чайну церемонію та взяти участь у майстер-класах. Усім цим надихались кияни та гості міста. Скуштувала японського чаю і наша Вікторія Левченко. України та гімном Японії у виконанні Олени Грибенюк розпочався вже третій у цьому році фестиваль «Япономанія». Дводенний фестиваль-виставка пройшов минулими вихідними. Відвідувачі події мали змогу долучитися до культури сучасної Японії. На цьому фестивалі ми можемо представити вам як і древню традиційну культуру Японії, так і сучасну поп-культуру японську. Посольство Японії в Україні дуже раде те, що ми можемо представити японську культуру в усій своїй повноті і красі. Для вас це буде чудова нагода ще ближче дізнатися, що таке справжня японська культура. На виставці було представлено ексклюзивну колекцію робіт орігамістів, неваляшок у стилі манга. В оригіналі іграшки називаються «Окіагарі Кобоші», тобто «маленький монах, що встає». Ці невеличкі фігури лише 3,5 см заввишки, виготовляють їх з паперу. Ці неваляшки купували традиційно на початку січня люди з Фукушімі, щоб побажати надії, здоров'я, процвітання та щастя. Але після вибуху в Фукушімі та землетрусу у Японії вони стали символом надії на відродження регіону. Зараз вони дуже популярні. Виставка містить осучаснені окіагарі кобоші, більші за розміром і розмальовані найкращими мангаками, тобто художниками, що спеціалізуються на намалюванні манги. До речі, серед них є спеціальна серія із листами і вісточками з Японії. Дорогим українцям, молюся, щоб кожний день вашого життя був світлим і мирним. Ізумі Юкіо. Хоч зараз і нелегкі часи, не опускайте руки. Ми, Японія, Фукушіма, також не здаємося. Разом з українцями, з любов'ю до природи, ТЕФ. Для українських дітей відбувся майстер-клас. Кожен міг на власний розсуд розмалювати окіагарі кобоші. Подарувала її своїм батькам, а побажала, щоб вони жили довго. Собі. Для себе це аніме-персонаж Хаяо Міядзакі Тоторо. Мабуть, на вдачу. Ця іграшка для мене і моєї подружки. Ми вирішили зробити такий собі сувенір на пам'ять, на дружбу. Відчути японську культуру на власній шкірі можна було на примірці кімоно. Під кімоно, як правило, два слої речей. Та, що натільна, в нашому випадку це сукня жінки, потім іде середня, це нагадзюба називається, він буває різний, буває з юбкою, з верхнім кімоно, буває цільне, і потім вже зверху одягається кімоно. Одягатися у багатошарове кімоно, приховуючи вигини жіночої фігури, японки мали за 4 хвилини. Українкам вже допомагали. Отака штука, навіть японці носять якусь таку товсту річ, щоб фігура була абсолютно рівна. Тобто в них не вважалося, принаймні, за красиве, щоб фігура була як пісочні годинники. Дерева бонсай для України в новинку. Вони досить низенькі. Окремі види можна вирощувати вдома, деякі з них на вулиці. Наприклад, японський клен. Бонсай – це звичайне дерево. Це можуть бути і плодові дерева. От ви бачите, в нас і яблуні є, і інжир. Також є цвітущі, от пунгавілля, сиріса. А є звичайно листопадні такі, як клен, який зимою скидує листя, осінню жовтіє, червоніє. І весною, знову ж таки, починає радувати новими листочками. Ціна на дерева бонсай залежить не від розміру, а від віку. Наймолодші з презентованих 7-річні коштують 200 гривень. Вікторія Левченко, Євген Полінкевич, Андрій Сидорченко. Новини культури.